Мірон питає: вітаю. При облаштуванні вимощення перед укладанням ЕППС поверх глини для вирівнювання і поверхні сипати пісок чи відсів? Ні, звісно. Це я багато разів розповідав про те, що одне найбільше дурня – це коли починають сипати пісочок під вимощення. Пісок ви можете сипати, якщо у вас пісок – ґрунт. Тоді різниці немає, бо все одно по піску однаковий тече. І коли у вас глина, то виходить така ситуація, що наша стіна утеплена, наприклад, да? І ми робимо вимощення і вкладаємо ЕППС для зменшення морозного здимання, відсіч, капілярної відсічки. І у вас йде поток води. І отак от у вас йде ґрунт. І виходить так, що вода йде сюди, і починає всмоктуватися ваш ґрунт. Бачите? Все. Тобто у вас глиністі ґрунти, у вас плодородний шар для газону, і воно поступово все це всмокчується. Тепер варіант, коли ви зробили сюди піщану підсипку. От скажіть мені, будь ласка, куди вода піде? А? От коефіцієнт фільтрації піска в десятки разів більше, ніж у глини. В десятки разів більше. Куди піде вода? Як кажуть, вода місце знайде. Так, і вона піде от сюди. От вона у вас заповнила ваш пісок, котрий став мокрим піском, тому що в глину всмоктується дуже повільно, мокрий пісок, а це відбулося перед самими морозами. І все, і починає замерзати. І що буде з піском? А з піском буде така ситуація, що коли він мокрий, то він також боїться, також збільшується в розмірах при морозному замерзанні і може починати підіймати оцей от край. І потім люди дивуються, ай-яй-яй, як же так? От, зрозуміло? Тому під вимощення ніхто не сипить ні пісок, ні щебінь, ну, із нормальних людей я маю на увазі. От, є один ролик, котрий там мільйони перегляди, треба робити вимощення з зубом. І от ти дивишся на все це, і знаєте, як от на голову трошки не лізе, тобто це чудо. Спочатку насипає сюди щебінь або пісок, потім робить, трахається, вибачте, додатково у нього трудовитрати робити цей зуб, загибати сітку, там щось там робити, а принцип роботи той самий. Іде вода, і звісно, зуб не пускає воду в пісок, а глина всмоктує повільно. Так, а вибачте, а перший варіант чим відрізняється? Ну то не сип щебінь, тобі зуб не треба буде робити. Ну відповідь же проста. Просто писець яка проста. Тому у нас от за всі роки, що я в будівництві, у нас немає жодного об'єкта от цим зубом. Жодного. І якось, знаєте, нормально, ні у кого нічого, якщо основа ущільнена трамбовкою, без проблем, все працює. Все працює. І ви самі бачите, що і в першому варіанті працює, і в цьому варіанті буде працювати. Тільки в першому варіанті вам не потрібен щебень і зуб, пісок і зуб, а в другому варіанті ви створили проблему, а потім її героїчно вирішили. Молодці!